Вітаю на телеканалі «Ера. Підсумки четверга» 24 березня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Володимир Гройсман заявив, що готовий очолити уряд, якщо його кандидатуру підтримують фракції коаліції. Залучити світову спільноту до звільнення Надії Савченко, пообіцяв президент матері української льотчиці. Поліція Бельгії оприлюднила фоторобот другого підозрюваного у причетності до теракту на станції метро «Мальбек» у Брюсселі. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман заявляє про готовність очолити Кабінет міністрів, якщо його кандидатуру підтримують фракції коаліції. Гройсман бачить у майбутньому уряді екс-міністра фінансів Словаччини Івана Міклоша, заступників міністра економічного розвитку і торгівлі Юлію Ковалів та Максима Нефьодова. Нагадаємо, президент Петро Порошенко раніше визначив дату, а саме 29 березня, до якої парламент має подати йому на розгляд кандидатуру нового прем'єр-міністра України. Якщо коаліція, фракції коаліції розглянуть мою кандидатуру як можливу до переходу в Кабінет міністрів України, я буду готовий взяти на себе відповідальність і забезпечити три базових позиції порядку денної роботи виконавчої влади. Нинішній очільник Верховної Ради Володимир Гройсман, ймовірно, стане новим прем'єр-міністром України, але не надовго. Принаймні, такі прогнози дають деякі вітчизняні політологи. І попереджають, Гройсман у кріслі голови уряду значно розширить вплив президента Петра Порошенка на Кабмін. Також експерти застерігають, відповідне призначення політичну кризу не вирішить, тож припускають проведення позачергових парламентських виборів вже восени. Щодо найближчого майбутнього, фахівці припускають наступний сценарій. Чинний прем'єр Арсеній Яценюк таки складе повноваження. Попри це, з Народним фронтом домовляться і політсила Яценюка увійде в нову коаліцію. Так само, як Радикальна партія та, скоріш за все, Самопоміч. І вже нова парламентська більшість голосуватиме за прем'єр-міністра. До початку квітня Яценюк піде у відставку, а Гройсман буде номінований на посаду прем'єр-міністра і парламентом буде проголосований. Але це тільки тимчасове рішення. Восени вже прийдеться там вирішувати, чи серйозно перезавантажувати уряд фундаментально, чи все ж таки перезавантажувати парламент. І якщо вже два місяці не перезавантажується уряд, то це значить вина парламенту. Как любой президент, он хочет, чтобы премьер-министр был, в общем-то, у него. В идеале он сам играющий тренер, а Гройсман только подписывает или заранее отдал все бумаги, чистые листы бумаги с подписью президенту Порошенко. Функция президента – объяснить нам, для чего такая концентрация власти. Рівень прозорості місцевих рад в Україні протягом минулого року зріс у 4 рази і нині становить 44%. Принаймні, про це свідчать результати одного з експертних досліджень. Так, найбільш відкритими для своїх громадян нині є Вінницька, Черкаська обласні та Тернопільська міська рада. Основними критеріями визначення рівня прозорості рад, зокрема, були доступ громадян до засідань, публікація проєктів рішень за 20 днів до їхнього ухвалення, створення умов для проведення громадських слухань та оприлюднення стенограм засідань. Під час презентації дослідження його автори наголосили на необхідності посилити контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування з боку громадськості. Тенденції спостерігаються, але ми повинні розуміти, що депутати дуже часто не хочуть цього робити. І без суспільного тиску з боку активістів та журналістів цього майже не відбувається. Більше того, на мою думку, що з одного боку це позитивний сигнал, що в 4 рази збільшилося. Але про яке збільшення ми говоримо? Там з 11, умовно, до 44. Більше половини норм не імплементовані. Органи місцевого самоврядування все більше і більше починають розуміти суть. Право на доступ до публічної інформації, важливість цього права і щодо антикорупції, і щодо залучення громадськості до своєї діяльності, спільне прийняття рішень. Відповідно, ради стають все відкритіше і відкритіше. Але до ідеалу нам, звичайно, ще досить далеко. 3 мільярда гривень мають бути спрямовані на дофінансування Національної поліції. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у Борисполі під час церемонії складання присяги співробітниками місцевої поліції. Водночас очільник Кабміну уточнив, що гроші на закінчення реформи силового блоку країни є, але поки що теоретично. Це арештовані кошти колишніх українських високопосадовців, які досі не можуть потрапити до бюджету країни. Необхідно збільшити на 3 мільярда гривень фінансування Національної поліції.
для того, щоб завершити реформу. Ми знайшли джерело. Це кошти колишнього режиму Віктора Януковича в розмірі 1,5 мільярда американських доларів. Ми очікуємо від парламента прийняття відповідного закону, а від судової правоохоронної системи не просто арешту, який ми вже зробили цих коштів, а конфіскації, передачі їх в бюджет. У зоні проведення антитерористичної операції знову гаряче повідомляють у штабі АТО. Впродовж доби бойовики значно збільшили свою активність по усій лінії фронту на Донецькому напрямку. В районах населених пунктів Шахта Бутівка, Опитного, Майорська та Зайцевого російські найманці застосували гранатомети та стрілецьку зброю. Біля Луганського обстрілювали українських бійців з великокаліберних мінометів та випустили 15 мін. В районі Авдіївки ворог стріляв з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Незважаючи на мінські домовленості, бойовики не пустили представників ОБСЄ в районі Ясинувацької розв'язки. Це свідчить про приховування озброєння великого калібру та військової техніки, наголошують у штабі АТО. Також неспокійно було і на Маріупольському напрямку. Неподалік Мар'їнки російські найманці 6 разів застосували гранатомети різних систем. Зокрема, там було помічено ворожого снайпера. На провокації бойовиків українські збройні сили не реагували та вогонь у відповідь не відкривали. Загалом за останню добу у зоні АТО було поранено 6 українських бійців, ніхто не загинув. Спецслужби провідних країн світу повинні об'єднатися, аби протистояти тероризму, наголошують вітчизняні фахівці. Зокрема, експерти впевнені, що усі служби безпеки повинні бути відкритими одна одній та надавати необхідну інформацію у разі потреби. Спеціалісти кажуть, держави, що постраждали від терактів, мають певну інформацію про терористів, яка може врятувати тисячі життів в інших країнах. Тероризм сучасний – це, я парадоксально скажу, один з наслідків демократії, оскільки до 19 століття люди не могли бути об'єктом терору, цар і пороховий погріб, да, а люди – ні. Тому як тільки люди стали цінністю, вони стали об'єктом терору. Іноді із-за політичних цілей підтримується різними государствами. І це іменно те, що дає силу цьому терору. Якщо ми всі об'єднімося проти цього, то тоді це у нас є гораздо більше шансів, є впевненість в тому, що ми зможемо побідити. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід Таїсії Білоцькій. Її підозрюють у причетності до справ колишнього міністра юстиції Олени Лукаш. У чому звинувачують жінку та яке рішення ухвалив суд – далі у сюжеті. У 2013 році Таїсія Білоцька певний час виконувала обов'язки керівника компанії, що здійснювала порівняння українського та європейського законодавства на замовлення Міністерства юстиції, яке тоді очолювала Олена Лукаш. Спершу Білоцька у справі проходила як свідок. Тепер її інкримінують змову та посібництво за володіння коштами із держбюджету. Адвокати звинувачення відкидають. Минулого тижня вони організували прес-конференцію, на якій заявили, що справа сполітизована та є тиском на свідків. Таїсія Білоцька навіть не знайома з Оленою Лукаш, тож змова між ними неможлива. Дані роботи були виконані. У Міністерства юстиції не було будь-яких претензій до даних робіт. Ні в жодного іншого органу державної влади не було будь-яких претензій ні до строків виконання робіт, ні до їх якості. Ніхто цього не оспорював. Я зазначив письмове клопотання, що на сьогоднішній день на офіційному інтернет-сайті Міністерства юстиції знаходиться текст цього порівняльного дослідження. У четвер Печерський районний суд Києва обрав Таїсії Білоцькій запобіжний захід. Прокурори просили тримання під вартою або заставу у 2,5 мільйона гривень. Саме така сума фігурує у справі Лукаш. Хоча компанія, яку певний час очолювала Білоцька, виконувала держзамовлення на 920 тисяч гривень. Одним із злочинів, який інкримінується Білоцькій, є злочин особливо тяжкий, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі понад 10 років, що саме по собі вже спонукає людину до переховування від органу досудового розслідування. Захист переконує, що тікати ніхто не збирається і можливостей впливати на докази чи свідків у підозрюваної немає. Таїсія Білоцька не ухилялася від слідства суду. Протягом 15 березня цього року по сьогоднішній день Таїсія Білоцька викликалась до Генеральної прокуратури 3 рази на вулицю Бориса Глюцького, 18, для вручення підозри, для проведення допиту в якості підозрюваної і для вручення клопотання вчора. На всі ці виклики Білоцька прибула. Невідомо нам, які ж ще докази Таїсія Білоцька може знищити, які докази ще не знайдені прокуратурою і які вона може знищити. Урешті суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з 11 вечора до 6 ранку. Захист рішенням не задоволений та обіцяє подавати апеляцію.
Президент України Петро Порошенко закликав об'єднати дії з міжнародною спільнотою, аби звільнити Надію Савченко. Під час зустрічі з мамою української льотчиці Марією Савченко глава держави повідомив, що мав низку телефонних перемовин, зокрема із генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном та віце-президентом США Джозефом Байденом щодо координації спільних зусиль. Петро Порошенко наголосив, що проти списку Савченко, який складається із 46 осіб, потрібно негайно застосувати санкції. За дорученням глави держави нині триває підготовка до засідання РНБО з цього питання. Президент нагадав також і про важливість звільнення інших українців, які утримуються в Росії, зокрема Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Сполучені Штати Америки мають свої пропозиції щодо врегулювання української кризи. Про це держсекретар США Джон Керрі заявив президенту Росії Володимиру Путіну під час візиту до Москви. Крім цього, Керрі обговорив із російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим подальшу долю української льотчиці Надії Савченко. Утім, деталей переговорів поки не розголошують. Водночас держсекретар США написав у своєму мікроблозі, цитую, «Детально поговорили сьогодні з Лавровим про Сирію і Україну. Продуктивний діалог з важливим партнером». Кінець цитати. Утім, про що саме домовилися переговірники, жодна сторона поки не повідомляє. Крім цього, на початку зустрічі Керрі привітав колегу з нещодавним днем народження та побажав мудрості. На що Лавров сказав, якщо мудрість вимірювати роками, то йому не встигнути за Керрі. Держсекретар США не розгубився та порадив колезі поважати старших. У Бельгії створять комітет з розслідування терактів, що сталися 22 березня. За таке рішення проголосувала більшість тамтешніх парламентаріїв. Крім цього, бельгійські правоохоронці оприлюднили фоторобот другого підозрюваного у причетності до теракту на станції метро Мальбек поблизу Євроінституції у Брюсселі. Чоловіка помітили на відео з камер спостереження. Він прямував із великою сумкою. Нині невідомо, загинув він чи йому вдалося втекти. Сьогодні міністр внутрішніх справ та міністр юстиції Бельгії подали прохання щодо звільнення. Утім, за даними тамтешніх ЗМІ, прем'єр країни Шарль Мішель відставки не прийняв. Між тим, сатиричний французький журнал «Шарлі Ебдо» розмістив у виданні карикатуру на теракти у Брюсселі. Малюнок зображує трьох терористів, які пройшли зону огляду та обговорюють, куди сісти у літаку – біля вікна чи біля проходу. Родичі жертв авіакатастрофи літака «Джерманвінгс», який рік тому розбився у французьких Альпах, зібралися на місці трагедії, аби вшанувати рідних. Того дня у аварії загинули усі 150 людей, які були на борту. Це переважно німці та іспанці. Імена загиблих сьогодні зачитали під час церемонії, потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв авіакатастрофи. Літак прямував із Барселони до Дюссельдорфу. Пам'ятні церемонії відбулися і у аеропортах цих міст. Нагадаємо, катастрофу спричинив другий пілот, 27-річний німець Андреас Любіца, який перевів літак у режим зниження, після чого лайнер врізався у схил гори. Зв'язатися з нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме наступного тижня. До зустрічі!